Підбуваємо інформаційні підсумки доби. В студії працює Світлана Комлєва. Вечір добрий. Про що мова піде далі, дивіться коротко в анонсі. Без фінансування боргують зарплату. Чеський центр відкрили представництво. Допомога дитині – врятувати життя. Спортивні змагання боролись за перемогу. Прадавнє ремесло – розвиток вівчарства. За минулу добу збройні формування Російської Федерації та її найманці 23 рази порушили режим припинення вогнем. Під час виконання бойового завдання один військовослужбовець Національної гвардії України зі складу об'єднаних сил загинув. Противник обстрілював позиції підрозділів об'єднаних сил і заборонених Мінськими угодами калібрів зброї. Про це повідомляє прес-центр штабу ООС. Ну далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути у нашому випуску. Семеро учнів Мукачівської школи номер 10 наразі перебувають в інфекційному відділенні Закарпатської ОДЛ. За попередньою інформацією, в школі було розпилено невідому речовину. Троє дітей, які перебували в реанімації, вже прийшли до свідомості. Двоє, які перебувають в інфекційному відділенні, у стані середньої важкості. На місці події працює служба МНС та причини отруєння з'ясовуються. На уроці трудового навчання у 6 класі близько опів на першу учнями школи було розпилено небезпечну речовину, розповідають діти. Школярам поступово почало ставати погано. Щодо симптомів – нудота та озноб. Всіх учнів школи терміново евакуювали. Того, що відбулося погано від газу або від наркоти, розпилили в нас в класі, коли всі були на фізкультурі. В Державну службу надзвичайних ситуацій о 14:55 хвилин надійшла інформація про отруєння верхніх дихальних шляхів 7 учнів ЗОШ номер 10 у Мукачеві, вік 11-12 років. Щодо учня цього класу Мілана, де трапився інцидент, то його стан стабільний. Він сказав, що його дуже сильно боліла голова, на слабкість, і туди піднялася. Да, я із ним поїхала швидкою з дітьми в лікарню. За словами шестикласників, причетні до отруєння учні старших класів. Ну, я не знаю, що там діти казали, що класа кухали, не знаємо, чи це правда. Не з їхнього класу діти, а якісь старшокласники пофукали їм в класі на балончику. Як повідомляють в Закарпатській ОДЛ, троє дітей, які перебували в реанімації, вже прийшли до свідомості. Ті, що в інфекційному, в стані середньої важкості. Про токсикологію говорити зарано, оскільки тривають дослідження, кажуть медики. І що цікаво, у п'ятницю 13-го до дитячої лікарні госпіталізували ще й учня першої школи. З власних джерел нам стало відомо, що юнак, так би мовити, зловживав наркотичними речовинами. Верховна Рада достроково припинила повноваження усіх членів Центральної виборчої комісії. Відповідне рішення підтримали 341 народний депутат. Проект постанови про дострокове припинення повноважень всього складу Центрвиборчкому передбачає звільнення усіх членів Центральної виборчої комісії за поданням президента України, який вважає, що рішення її членів під час останніх виборів були політично мотивовані і часто необґрунтовані. Затримують. На Воловеччині медичний персонал, а також працівники дитячих садочків і шкіл досі не отримали зарплату за серпень. Про причини заборгованості дізнавались наші кореспонденти. Медпрацівники Воловецької центральної районної лікарні досі не отримали зарплатню за серпень місяць. Така ситуація, повідомляє депутат Воловецької райради Іван Собран, складається вже не вперше. За останні роки кожен рік в кінці 8-9 місяця таке спостерігається. Оскільки якраз бюджет був розрахований максимум там на 8-9 місяців. Головна причина, каже депутат Воловецької райради, нестача коштів. Адже Воловецький район з самого початку був дотаційним. І частину необхідних виплат забезпечувала область. Ми просимо районна рада, а також адміністрація коштів від обласної ради. Ну і так, як у нас обласна рада має засідати лише у 20-х числах, то надіємося, що ви допоможуть, да, пообіцяли, що допоможуть, так що будемо мати дотаційні кошти, тому і буде така можливість виплатити. Схожа ситуація із працівниками Ждиніївського садочку і техпрацівниками шкіл. Вони так само ще не отримали заробітну плату за серпень. Зараз на сьогодні, яке маємо, 11 вересня, значить, технічні працівники, які працюють в школі, ще не отримали заробітну плату за серпень місяць. Тобто один місяць є заборгованості. Ну, причиною заборгованості є, не вистачає коштів районного бюджету. Це відбувається, скажімо так, з весни, вже пішло. Постійно все, хоча б один місяць є несвоєчасна виплата заробітної плати. А так після перекривається запізненням один місяць, місяць з половиною, десь так. Причиною такої різниці у термінах виплати заробітної плати окремо працівникам освіти і техперсоналу шкіл є фінансування з різних джерел, каже директор Ждиніївської загальноосвітньої школи.
педагогічні колективи фінансуються із державного бюджету, а технічні працівники фінансуються із районного бюджету. Значить, немає своїх коштів відповідно, так що і за то затримка по заробітній платі. Крім цього, техперсонал всього району, повідомив нам Іван Собран, за останні 3 роки не отримував матеріальну допомогу по оздоровленню. Коли вони були на балансі сільських рад, мали такі допомоги. І 1 рік навіть, коли перейшли на баланс сільської ради, районної ради Половецької, то ще 1 рік їм давали на оздоровлення. Це одноразова допомога, але вже 3 роки не отримали. По якій причині, на жаль, поки що пояснити не можу. Як вирішуватиметься це питання і чи виплатять техперсоналу району заборгованість за 3 роки, поки що невідомо. На Рахівщині місцевому депутату прикріпили на ворота гранату. Як розповіли в головному управлінні Нацполіції Закарпаття, 12 вересня до правоохоронців поступило повідомлення від мешканця села Богдан, що на Рахівщині. Він повідомив, що за місцем проживання на металевих воротах він виявив предмет, схожий на гранату. Експерти гранату вилучили та відправили на експертизу. Наразі розпочато кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство, яке вчинене із застосуванням вогнепальної або холодної зброї. Такий злочин карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. За прискорений пропуск мікроавтобуса закарпатським прикордонникам пропонували хабар. 18-річний водій мікроавтобуса «Мерседес» спробував прискорити проходження прикордонного контролю. Пропозицію хабаря наряду у пункті пропуску Тиса. Повертаючись з Угорщини, юнак запропонував грошову винагороду у розмірі 1000 гривень прикордонникам, якщо ті погодяться безперешкодно та поза чергою дозволити перетин кордону його транспортному засобу та пасажирам. Військовослужбовці від такої пропозиції відмовились та повідомили про випадок співробітникам Нацполіції. На Закарпатті спинили українця, котрий намагався перетнути кордон на викраденій у Швеції Audi Q5. Під час проведення заходів прикордонного контролю в пункті пропуску вилок на одну з автівок відбулось спрацювання бази даних Інтерполу. У ході перевірки прикордонники з'ясували, що автомобіль марки Audi Q5, яким керував громадянин України у червні 2016 року, був викрадений на території Швеції. Курс гривні б'є 3-річні рекорди. Національний банк зміцнив офіційний курс гривні на 13 копійок, встановивши його на 13 вересня на рівні 24 гривень 83 копійок за долар. Про це йдеться у даних регулятора. Востаннє такі котирування гривні до долара спостерігалися у серпні 2016 року. У головному управлінні ДПС у Закарпатській області повідомили про обмеження граничних сум готівкових розрахунків. Так, суб'єкти господарювання мають право здійснювати розрахунки готівкою протягом 1 дня за одним або кількома платіжними документами. Між собою у розмірі до 10 тисяч гривень включно, з фізичними особами у розмірі до 50 тисяч гривень включно. Кількість суб'єктів господарювання та фізичних осіб, з якими здійснюються готівкові розрахунки, протягом дня не обмежується. Місцеві громади та органи влади, розташовані поруч з міжнародними кордонами, досить часто зіштовхуються з певними проблемами, зумовленими близькістю кордонів. Їхнє ефективне вирішення вимагає розробки спільних транскордонних стратегій. Навчитися якісніше їх формувати та реалізовувати – цими днями вчилися в Угорщині та на Закарпатті. Деталі у сюжеті. На Берегівщині цими днями 12 угорських та 12 українських представників місцевого самоврядування завершили навчання та отримали сертифікати Транскордонної академії лідерів співпраці. В першу чергу учасники тренінгів вивчали виклики, з якими зіштовхуються прикордонні міста, та дізналися, як хороше керівництво може вирішувати ці проблеми шляхом зміцнення інституційного потенціалу муніципалітету та ефективної роботи з місцевими жителями та організаціями. У рамках цього триденного семінару він проводився в 3 етапи, тобто кожен день було 3 етапи, сьогодні останній етап. Вони навчилися основним засадам подачі проєктів, підготовки проєктів і фактично отримають на сьогоднішній день сертифікат. Ці кошти були профінансовані Радою Європи. Проведення семінару із залученням Європейського територіального об'єднання ТИСА, співзасновником якого є Закарпатська обласна рада і Садбулсат Марберег «Загальні збори». Всі учасники тренінгу, тобто 12 представників Угорщини та 12 представників України, отримали за результатами пройденого навчання сертифікати, які підписані головами обласних рад, організацією ЦЕЙСІ та найголовніше Радою Європи, яка дуже позитивно відреагувала на проведені нами заходи.
У рамках навчання експерти Ради Європи поділилися з учасниками власним західноєвропейським досвідом стосовно обраних тем, надали інформацію про адміністративні, юридичні, фінансові та управлінські методи успішного транскордонного співробітництва. Також одним із пріоритетних завдань було створити підґрунтя для їхньої майбутньої співпраці. З одного боку, моїм завданням було передати знання, інструменти та механізми та інші матеріали, розроблені Радою Європи, як тренера. Але з іншої сторони, коли працюєш з дорослими людьми, які дуже досвідчені і розумні, тоді треба постаратися і створити такий атмосферний діалог, до якого можна доєднатися всім, дати їм щось нове і максимально посприяти засвоєнню матеріалу. Думаю, нам це вдалося. Учасники кажуть, що знань та ідей отримали чимало. Попереду – реалізація. Ми не тільки навчилися саме залучати ці фонди і створювати проекти, а так само і ми ближче познайомилися з нашими потенційними партнерами, з якими в перспективі може скластися дуже, дуже гарне співробітництво. За моїми плечима 5 років на посаді міського голови, але я можу з певненістю сказати, що отримав чимало нових порад, які тепер осмислю, і ідеї, які тут виникли, спробую реалізувати на практиці. Варто додати, що семінар вдалося реалізувати завдяки підтримці Європейського Союзу без залучень коштів з обласного бюджету. Рада Європи вже відреагувала на проведені заходи і заявила про продовження співпраці у цьому напрямку. В Ужгороді урочисто відкрили представництво чеського центру. Такі представництва діють у більшості країн Європи, а тепер і в обласному центрі Закарпаття буде представлена чеська культура, освіта та наука. Так вже найближчим часом закарпатці матимуть можливість вивчати чеську мову і безпосередньо спілкуватися з її носіями на сертифікованих курсах. З нагоди відкриття представництва в історико-культурному центрі «Совине гніздо» презентували виставку «За вашу і нашу свободу 1968-2018». Захід відвідали і наші журналісти. Чеський центр – структурний підрозділ Міністерства закордонних справ Чеської Республіки, який працює в Києві вже 15 років, розширив свою діяльність і до Ужгорода. 12 вересня представництво урочисто відкрили на Дуже. Надзвичайно важливий досвід у всіх сферах – державотворення, реформах, освіті, медицині, які ми можемо отримати. Нам не потрібно, маючи таких друзів, винаходжувати велосипед. Ми можемо просто взяти їхню практику, які щиро нам дають, і це і є наш шлях до Європейського Союзу, до європейських цінностей. Закарпаття – 11-та область України, де буде представлена чеська культура, освіта і наука за допомогою різних заходів та проєктів. Найближчим часом організують сертифіковані курси, аби краяни могли вивчати чеську мову безпосередньо з її носіями та вступати до вищих освітніх закладів Чехії. Маємо величезну честь долучитися, власне, і фізично, так би мовити, до суспільного життя міста Ужгород, про що ми вже давно мріяли. Зараз, здається, створився позитивний клімат, і ми дуже раді, що можемо розповісти ужгородцям про нашу діяльність. «За вашу і нашу свободу» 1968-2018 тематичну виставку в рамках святкування Дня Ужгорода презентував Чеський центр з нагоди відкриття представництва в історико-культурному центрі «Совине гніздо». Біографії людей, які на сьогодні мало відомі, це люди, які були протестували проти окупації радянськими військами Чехословаччини. І вони паралельно робили ці протести, як могли в тодішніх умовах, закритих від доступу інформації, в різних містах України та також в інших республіках колишнього Радянського Союзу. На одному з 24 стендів представлена біографія ужгородця Романа Гриня, який брав участь у протестах проти введення радянських військ до Чехословаччини. З історичними фактами та постатями можна буде познайомитись протягом 2 тижнів, стільки триватиме виставка. У Словаччині затримали 7 посередників, які планували працевлаштувати майже 2000 заробітчан. Так, 6 словаків та 1 українець планували працевлаштувати понад 1800 громадян, переважно з Сербії та України. Затриманим 6 словакам та українцю загрожує позбавлення волі від 2 до 8 років. Поліція Словацької Республіки розповідає, що 6 громадянам Словаччини та громадянам України висунули звинувачення у контрабанді. Понад 20 тисяч українців вже скористалися послугою щодо зміни оператора зі збереження мобільного номера. Про це повідомляє Український державний центр радіочастот. Станом на 13 вересня 2019 року 20 тисяч 457 мобільних номерів перенесено між операторами зв'язку, повідомили у центрі. Нагадаємо, з 1 травня ввели нову послугу, за якою абоненти можуть вільно змінювати мобільного оператора зі збереженням власного номера.
Щорічно у другу суботу вересня в Україні відзначають День фізичної культури та спорту. Упродовж тижня по всій країні проводять приурочені до цього дня спортивні заходи. Випробували себе на місці та витривалість учні шкіл Мукачівського району на спартакіаді, що пройшла 12 вересня у селищі Кольчино. У Кольчині на Мукачівщині вже традиційно пройшла спартакіада, присвячена Дню фізичної культури та спорту. Захід розпочався з урочистого шикування на стадіоні. Ну а далі, як годиться, підняття державного прапору капітанами команд. Хочу щиро привітати вас з початком відкриття змагань, побажати вам відноситися одного з великою повагою, це саме важливе у змаганнях, щоб нікого не травмували. За першість змагалися учні загальноосвітніх навчальних закладів Мукачівського району та колективи фізичної культури та спорту. Брали участь команди Бобовищенської, Верхньовизницької, Верхньокоропецької, Горондівської, Залужанської, Знятівської, Кальницької, Лохівської чи Надіївської шкіл. Сьогодні в нас організована спартакіада, присвячена Дню фізичної культури та спорту, які взяли участь 180 спортсменів загальноосвітніх навчальних закладів Мукачівського району. По видах можу вам сказати, що в нас проходять міні-футбол, волейбол, легка атлетика і в кінці буде проходити перетягування канату. Вже не вперше змагання пройшли на стадіоні в селищі Кольчино. Якщо за останні роки брати десь третій або четвертий раз, ну ми старалися раніше проводити в різних населених пунктах, але тут найкраща база в районі. Спортивний захід розпочався виступом юних спортсменів бойового мистецтва карате на чолі з Ігорем Капурою, президентом Закарпатської обласної федерації кіокушинкай карате. Перший удар з правої ручки. Акеде! Кє! Санке! Шипке! Гопке! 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 Варто додати, що невдовзі на Мукачівщині, можливо, активніше розвиватимуть зимові види спорту. Голова Кольчинської селищної ради оголосив про можливість зведення льодового палацу. Перші кроки в цьому напрямку вже зроблені. Льодовий палац буде мати від 3 до 5 тисяч посадочних місць. Крім того, будуть побудовані зали, щоб можна було використовувати цей палац і під концерти. І під літні види спорту мається на увазі все, що в залах – баскетбол, гандбол і так далі. На базі цього комплексу вперше в Україні планують провести дитячі Олімпійські ігри 2024-2025 років. Дитячі Олімпійські ігри повинні бути проведені у 2024-2025 роках. Осталося часу не так-то много. Все, що зв'язано з коньками, буде проходити в Кольчині. Зв'язано з лижами, буде в Пузняківці, тобто Тростяниця село, і Синяк, лижні види спорту. Як і кожні змагання, спартакіада не обійшлась без медалей, кубків та подарунків. Всі команди отримали цінний для навчальних закладів спортивний інвентар. «Укрзалізниця» запустила послугу онлайн-замовлення спеціальних вагонів для людей з інвалідністю. Про це повідомив голова правління акціонерного товариства «Укрзалізниці» Євген Кравцов. Зараз у компанії 15 спеціальних вагонів, 12 надаються на замовлення, а ще 3 курсують за постійними маршрутами. Щоб замовити поїздку в такому вагоні, потрібно зареєструватись у кабінеті користувача, ввести особисті дані та інформацію про маршрут. Обов'язково вказати, чи потрібна пасажиру допомога працівників вокзалу під час посадки та висадки з поїзда, уточнити, чи буде в дорозі супроводжуючий. Не професія, а покликання. Так про вівчарство кажуть ті, хто цим займається. Ця робота нелегка та непроста. Про життя вівчарів та розвиток галузі на Закарпатті дізнавалися мої колеги, тож далі більше. Вівчар хоч і традиційна для карпатського регіону професія, та з року в рік вона наближається до категорії рідкісних. Однак ті, хто все ж вирішив обрати її для себе, кажуть, це далеко не професія, а справжнє покликання. Вівчарі на полонині – це вони не просто люди-неудачники, які себе десь не реалізували в житті, за кордоном, у місті, на кимось водієм чи ще щось. Вони десь на генетичному рівні відчувають цю потребу бути на полонині, випасати овець, бути серед цієї краси. І я би назвала професію вівчаря, що вони є хранителі традицій і ремесла. Робота вівчаря має свої ризики. Наприклад, вовки можуть напасти на отару вночі. Втрата кожної вівці – справжня трагедія. Було в практиці ночі, я не бачив, правда, вже бачив, що на рану, там 4 чи 5 овець зарубав вовк. Бачив на свої очі, як медвідь забрав раз одну вівцю.
Дедалі менше людей обирають цю професію, а якщо точніше, спосіб життя. Це й не дивно – утримувати та доглядати овець, виготовляти вовняні вироби, бриндзю – нелегко та затратно. Це є продукт екологічно чистий. І щоб не травити того американського чуму, що травлять українців, тими чебуреками, тими хот-догами та й кока-колою, та краще їсти сир натуральний та й бриндзю, та ні на що не хворіти після цього. Карпатські полонини вражають і своїми краєвидами. Тому тут ще й добре розвинена галузь туризму. Відвідати природу приїжджають люди з різних країн – Австрії, Великобританії, Німеччини, Угорщини, Чехії, Словаччини і навіть Сполучених Штатів Америки. Турист іде і шукає такої недоторканої природи. Цікаво б слухати вівчарів на полонині. Ілька Васильовича теж розкажіть. Багато туристів було у вас із-за кордону, і Київ, Центральна Україна приходить. Так що потенціал агротуризму в Карпатах великий і дуже допомагає реалізовувати не лише збут сиру, а розказати, донести туристові, що чим ми особливі, що в нас є, що ми гордимося цією історією. Для вівчарів отара – це життя. Але і у цій галузі не обійтись без підтримки держави. Інвестиції у вівчарство сприятимуть збільшенню кількості робочих місць, підвищенню якості вовни та, знову ж таки, розвиткові туристичної галузі. Для нас важливо, щоб от пану Ільку давали дотацію за кожну отриману голову. Для нас би важливо мати якісь пільгове кредитування для розбудови інфраструктури на полонинах. Для нас важливо би вчитися переробляти вторсировину, це у нас шерсть також, можливо, якісь верстати, якісь майстер-класи. Великий потенціал все це наростити, тільки хотілося б трошечки для початку невеликих коштів, як дотування на цьому напрямку. Батьки трирічної Марійки благають про допомогу. Одразу після народження дитині поставили діагноз аноректальна атрезія, тобто відсутність анального отвору і однієї нирки. Дівчинка перенесла 5 операцій, та, на жаль, жодна не вдала. Не всі медзаклади беруться оперувати, проте шанс є. Кілька клінік все ж відгукнулися допомогти, але лікування дороговартісне і для сім'ї, де двоє діток, ця сума непідйомна. Тож батьки благають про допомогу. Це Марійка, їй всього 3 роки, вона вже інвалід з дитинства. Дівчинка народилась 7-місячною з вродженими вадами розвитку, відсутністю анального отвору та однією ниркою. Проте дитина активна та життєрадісна. Я буду така велика, буду багато кушати, буду скакати на батуті і на танці, і у садок хочу, не, на танці хочу йти. На другий день після народження Марію прооперували, але невдало. Загалом протягом свого маленького життя вона перенесла вже 5 операцій. Але і вони не увінчались успіхом. Ми дуже надіялися, сподівалися, їздили на різні процедури, болісні, тяжкі процедури, які робили і вдома разом з чоловіком, процедури обужування. Сам діагноз основний не сказала, у нас атрезія ануса і прямої кишки, плюс однієї почки також немає. На УЗІ, коли я була вагітна, нічого не бачу. Наразі Марійка відвідувати дитячий садочок не може, дитині вивели кишку через животик для випорожнення, а процедури, які роблять вдома дівчинці, дуже болісні і потребують участі обох батьків. У родині ситуація складна, працює лише батько, оскільки мама доглядає за донечкою і за молодшим сином, якому всього півроку. Роботаю по чуть-чуть, як смогу, настройки. Настройки. У мене друг іноді зове по чуть-чуть так, що можна зробити, делаю. Щоб хоча б сім'ю прокормити. На лікуванні не вистачає. На заробітки я не можу йти. У нас дуже складні процедури. І якщо я, во-первых, поїду на заробітки, жена одна не справиться. І так тяжко з нею бути одному. Ще вторая дитинка у мене, синок, і ніяк не можу їх бросити. Непроста в нас ситуація в тому, що ми не можемо допомогти своїй дитині. Ми звернулися до міжнародних клінік, нам обізвалися Іспанія, Турція, Італія. Суми для нашої родини – це, м'яко кажучи, не тянемо їх.
Найдешевшу пропозицію родині зробила італійська клініка. Вартість обстеження, лікування та двох операцій – щонайменше 15 тисяч євро. Сума не захмарна, проте для цієї родини просто неймовірна. Шановні закарпатці, я дуже сильно, я благаю, просто допоможіть. Усіх небайдужих до долі Марійки з Ужгорода просять долучитися до збору коштів, аби дівчинка отримала шанс на повноцінне та безболісне життя, реквізити карток та номер телефону мами на екрані. Це було останнє повідомлення випуску і вже в неділю в програмі «7 днів» ви побачите. Закарпаття туристичне. Чи задоволені туристи тим, що тут бачать? Найяскравіший фестиваль краю – 12 тонн гуцульської бринзі. Уперед до вершин – покорити Петрос. На цьому наш випуск завершений. Дякую за увагу. Бережіть себе. В студії працювала Світлана Комлєва. До зустрічі на цьому ж каналі.